перехресті семи доріг, семи вітрів, часів минулих, прожитих років. Є місце, що ніколи не забути, країна, що народжує майбутнє. Добрий день, вельмишановне товариство! Всі ми родом з дитинства. І саме з нагоди свята країни, в якій народжується майбутнє, ми сьогодні зібралися у цій затишній залі. Плам'янської міської ради Полтавської області з ювілеєм. І це історія успіху. Тож, ми починаємо. Я люблю і тебе, і твою
історій окремих людей. Історія успіху школи складається із окремих пазлів. Історії усіх причетних до неї – ветеранів, вчителів, батьків, учнів, випускників. Окрема шана сьогодні тим випускникам, небесним янголам-охоронцям, які віддали життя за свободу і незалежність. Їх імена навіки закарбовані в історії школи та в наших серцях. Увага на екран! Хвилини мовчання вшануємо пам'ять всіх загиблих захисниць та захисників, а також загиблих серед мирного населення під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україні. Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. У вашій увазі історія про ті, що дають крила. Пас ветерани освітньої ниви. Працю вчителя ні з чим не можна порівняти. Вчителю треба працювати роки, щоб побачити результат свого творіння. Так багато талановитих вчителів у різні роки писали історію успіхів цієї школи. Надихали своїх учнів на великі звершення. Дякуємо ветеранам за багаторічну працю на педагогічній ниві. Запрошуємо на сцену для привітання. Башку Євгенія Григорівна, вчитель математики. Дистанція Людмила Сергіївна, учитель фізики. Бойко Людмила Іванівна, вчитель зарубіжної літератури. Наташ Світлана Олександрівна, учитель початкових класів. Глушко Юрій Михайлович, вчитель фізики. Гончаренко Зоя Іванівна, учитель української мови та літератури, заступник директора. Гарпоніч Володимир Михайлович, вчитель фізичної культури. Іванник Ганна Іванівна, учитель музики. Калініченко Лідія Іванівна, вчитель математики. Вероненко Лариса Анастасівна, вчитель початкових класів. Нішина Ольга Олександрівна, вчитель фізичної культури. Носенко Юрій Васильович, вчитель науково-мистецького мистецтва. Уровченко Тетяна Володимирівна, вчитель хімії. Віку Людмила Олексіївна, заступник директора, вчитель історії. Кутівська Ніна Олексіївна, вчитель англійської мови. Рома Галина Петрівна, вчитель фізичної культури. Ромарко Олексіївна Іванівна, вчитель зарубіжної літератури. Савченко Тетяна Яківна, вчитель початкових класів. Тишко Тетяна Олексіївна, вчитель математики.
Удовиченко Раїса Іванівна, заступник директора, вчитель початкових класів. Чернецька Кирина В'ячеславівна, учитель заробітної літератури. Дівстропова Жанна Вікторівна, завідувач господарством. Васильченко Олена Володимирівна, директор. Підтримайте, підтримайте учніше ветеранів педагогічної неги. Подякуємо за їхню працю. Шановні колеги, зі святом вас! Прийміть, будь ласка, подарунок вітальний від колективу музичної школи. Жирок. Осінь в Парижі. Чого ж починається школа? Хтось каже, що з першого дзвоника, хтось з букваря і прописів. Але нам здається, що школа починається з директора. Сьогодні ми хочемо пригадати усіх директорів нашої школи. Тож запрошуємо до перегляду відеоролика.
мабуть, якби я не починала свою діяльність в 5-й школі, всі обличчя знайомі. Я б так подумала собі, що я розпочинала свою педагогічну діяльність саме в 2-й школі. Шановні колеги, шановні трудові колективи загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2. Найщиріше вітання від міського голови Дмитра Геннадійовича Бикова і від мене особисто з нагоди вашого ювілею. 55 років, якби ми оцінювали з точки зору п'ятибальної системи оцінювання, то це кругла відмінниця. І якби ми спитали 5 плюс 5, відмінниця 100%. Якби ми спитали учня першого класу, чи багато, чи мало 55, вони б сказали, що скільки не живуть. А як ми спитаємо людей поважного віку, вони скажуть, Боже, та це зовсім дівчинка. Тому щиро вітаємо вас, ювілеєм. Знаєте, мабуть, той, хто не працював в школі, той до кінця не може оцінити вклад в розвиток, в навчання нашого молодого покоління, саме вчителів. Школа за роки свого існування, за 55 років, випустила 2706 учнів. 164 учні із цієї кількості випустилися із золотими і срібними медалями. 164. Тож, шановні друзі, перш за все бажаємо всім міцного здоров'я. Бажаємо пережити складні часи, сьогоднішні часи і не втратити себе. Бажаємо вам підтримки і розуміння в трудовому колективі. Бажаємо вам підтримки вдома. І тоді все буде добре. А співпраця всіх учасників навчального процесу, вас, шановні вчителі, батьків і учнів, в 2-й школі завжди була на п'ятірку по п'ятибальній системі. Тож, певними кроками до 100-річного ювілею, і нехай ніколи не стихає у 2-й школі дитячий сміх. Зі святом! Не буває так, щоб гості приходили без подарунків, тому міський голова передав квіти і подарунок для 2-ї школи. Тетяна Григорівна, будь ласка, ви собі, Тетяна Григорівна, я вручу квіти для всього колективу. Потреби школи 125 тисяч. Тож, подякую міського голови за багаторічну сумлінну працю, літну педагогічну діяльність, високі досягнення в навчанні та вихованні учнівської молоді та з нагоди 55-річчя закладу оголошується. Заступнику директора з навчально-виховної роботи загальноосвітньої школи номер 2 Масляник Наталі Юрівні. Практичному психологу загальноосвітньої школи номер 2 Борославській Аліні Вікторівні. Шановна Тетяна Григорівна, шановні вчителі, шановні гості, шановні працівники школи, звичайно, для мене це така хвилююча подія, і ви можете розуміти, чому. Тому що я з 1972 року по 81 рік навчався в цій школі, я закінчив 10 класів і, мабуть, не одну тисячу разів пройшов через цю дату, яка написана, виложена в 1969. Звичайно, тоді ніхто не думав, що колись ми там розвеселіся, так, подорослішим, і будемо відмічати 50, 55 років, а я впевнений, що 100 років. Обов'язково тут присутні ті люди, які святують 100 років. Звичайно, у мене декілька, я хвилювання і чувство, почуттів.
почуттів. Насамперед, це, знаєте, таке почуття діжелі, як вони кажуть, це ж колись було. І я в цьому актовому залі теж виступав неодноразово із колективами, пісні, якісь сценки, і особисто тут підводили збори, проводили, підводили підсумки. Пам'ятаю. Друге відчуття, знаєте, як колись був фільм такий, вже трошки недавній, коли дерева були здорові. Коли здоров'я були великі або здорові, це коли заходиш в цей зал, ти відчуваєш, що він був такий, як запам'ятався, але він такий став набагато менше. Таке відчуття. Це не тому, що він став менше. Так, це відчуття, але від цього він не становиться менше святковим і менш комфортним, і менш душевним. А головне, він, я вважаю, що тут вирує життя. Головним чинником любої школи – це, щоб вирувало життя. Я глянув змінені двері, впевнений, що змінилися меблі за цими дверима, впевнений, що додавались якісь там приклади, там прилади, і все воно змінюється. Звичайно, життя не стоїть на місці, але я впевнений, що не змінюється тільки оцей патріотизм. Патріотизм тих людей, які працюють в школі. Я впевнений, що ті виклики, які були 50 років тому, і 55 років тому, вони залишилися ті ж самі. Це головний виклик вчителів, я вважаю, впевнений в цьому, це яким буде країна наша через 20, 30, 50 років. Тому що ви ті, які самі будівельники, хтось будує фабрики, заводи, будинки, а ви будуєте покоління тих людей, які будуть визначати, якою буде наша держава через ці роки, через десятки років. Цей такий ювілейний день, Тетяна Григорівна, шановні вчителі, шановні ветерани. А, я хотів ще щось сказати, вибачайте. Я не так гарно розмовляю, як вчителі. Я завжди їм заздрю, бо це дійсно так професійно. А я про особисто хотів би сказати, що мені особисто дала школа. Це не тільки сума знань. Так, знання вони допомагали і допомагають, і може ще допоможуть. Але я б сказав, бо для мене це особисто була така велика школа життя. Тому що інколи тут таке вирували події, які, ну, мабуть, дорівнювали, або десь вони вирували і в дорослому житті. І ось з точки зору таких рис характеру, черт характеру, я впевнений, що мені насамперед дала школа, яка мені допомагала потім в дорослому житті. Ну, які ж це риси характеру, це я так всім не скажу, але вона мені допомагала. Тому що були інколи такі непрості ситуації в школі, де ти особисто приймав участь, і де інколи доводилося знаходити нелегкі виходи та рішення, навіть школи. Тому я хочу вам побажати. Побажати сміливих мрій. Знаєте, дуже важливо мріяти. Тільки через мрії потім приходимо до результатів. Гарних таких успішних проєктів. Родинного затишку і тепла в сім'ї. Це дуже зараз важливо, щоб родина підтримувала ці такі нелегкі часи. І головне, найсамперед, якнайшвидкіше і найскоріше перемоги нашої держави, нашої країни. Оставайтесь такими, як ви є, будуйте наше майбутнє. До нових зустрічей. Дякую. Ви розумієте, теж сертифікат від нашого підприємства і в цілому від компанії «Форекспо». Ми зараз не ділимося, у нас три кандидата в компанії «Форекспо», 100 тисяч гривень, ну, а там трошки буде вже краще, то мало. Я пам'ятаю.
справжній жіноча на селі. Ворогі настало поранити, що діючи пані, але смір, міняючи краю ріки і моря. Перлина України, рідна батьківщина, все, що люблю, що гляд. Сіючи добре, вічне і світле у душі майбутнього покоління. Шановні присутні, до вашої уваги відеоролик про педагогічний колектив нашої школи.
Яскраве майбутнє. Тож, я хочу перш за все подякувати ветеранам педагогічної ниви. Для мене, молодої вчительки, яка в далекому 90-му році прийшла працювати не в цю, в четверту школу, педагоги другої були тим майстер-класом, який я могла отримати таким високим, яким я навіть не могла отримати в університеті. Через те, що тут були професіонали своєї справи, такі як Алевтина Іванівна Романко,
такі як Зоя Іванівна Гончаренко, такі як Тетяна Володимирівна Оробченко. Це просто такі люди були. Нам здавалося, до них ми не зможемо дорости. І я вдячна, шановні ветерани праці, вам за те, що ви виховали собі достойну заміну, які зараз працюють і не менш професійно з учнями, уже теперішніми учнями другої школи. Я хочу побажати вам усім, ну, перш за все, безумовно, миру, для того, щоб всі найсміливіші ваші задуми могли здійснюватися. Шановні педагоги, я хочу вам побажати витримки і, безумовно, творчого натхнення. Я хочу, щоб ви якомога частіше раділи успіхам ваших вихованців. Нехай щоденна педагогічна робота вас окрилює. Нехай будуть вдячними батьки ваших учнів. І, безумовно, нашій ювілярці школі я бажаю ще багато-багато яскравих, успішних навчальних років. І всіх вас вітаю зі святом і здоров'я. Здоров'я усім міцного. Зі святом. Скромний осінній букет. Дозвольте, Тетяна Григорівна, вам подарувати. І ваші осінні. Тож, грамотою відділу освіти Гвищеплавської міської ради Кременчуцького району Полтавської області за високий педагогічний професіоналізм, багаторічну суб'єктну працю на ниві навчання та виховання підростаючого покоління та з нагоди Дня працівника освіти нагороджується вчитель географії та біології Возняк Віталій Євстафійович. Подякую відділу освіти Горішньопланівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області за високий педагогічний професіоналізм, багаторічну суб'єктну працю на ниві навчання та виховання потрясаючого покоління. Та з нагоди 55-річного ювілею закладу оголошується колективу загальноосвітньої школи номер 2 Горішньопланівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області директор Кереченко Тетяна Григорівна. Вчителі історії Рихлик Наталі Володимирівні. Вчителю інформатики Богаєвській Ользі Валеріївні. Подяка оголошується вчителю початкових класів Черві Світлані Борисівні.
Милашка, милашка мій, дай сафарку за рожками, за рожками, за рожками, за рожками. Ой, дівчина, чия ти, чия ти, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти, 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 гуляти. Не питайся, чия, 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 підеш ти, то піду я, підеш ти. Щоденно цілий навчальний рік творять історію успіху закладу освіти. Тож саме сьогодні маємо нагоду подякувати за високу довіру. Зі словами привітання до вас звертаються представники батьківської громади закладу. Родина Васильчуків Інна Віталіївна та Віталій Васильович. Шановна шкільна родина, від всього батьківського колективу, від цього батьківського нашого громади вітаємо вас з ювілеєм. 55 – це важлива, хвилююча дата. Як багато відбулося за ці роки? Скільки поколінь вчителів, дітей, працівників причетних до цієї дати? Школа – це пам'ять на все життя. Вона об'єднує тисячі посмішок і інтерес до знань багатьох поколінь. Школа – це храм виховання дитячих сердець, чуйний до всього прекрасного. Давньогрецький філософ Платон зауважив: знання – це бачити світло. Дійсно, у стінах школи для дитини, для якої тільки відкривається нове життя, розкриваються можливості побачити реальність, зрозуміти істину світу. А підґрунтям для цього нехай буде – міцне здоров'я вчителів,
Серце, сповнене любові та добра, натхненна думка та щирі почуття. Нехай ви усі будете шановані та успішні. Нехай ваші подвиги вінчаються успіхом. Нехай ви будете щасливими. Нехай школа наших щасливих людей, до якої особисто причетна дуже наша родина, процвітає ще довгі роки, даруючи нашим дітям вірні знання, добре виховання, радісні спогади та щасливе дитинство. Без вас, вчителі, нам, батькам, було б дуже складно. Дякуємо вам за виховання наших дітей. Щиро дякуємо вам, вчителі. Щиро дякуємо всім, хто доєднується до навчального та виховного процесу. Низький уклін нашим захисникам та захисницям за можливість навчати та навчатися. Зі святом! Thank you.
Бузиновий пан, чому верба від крапель кришталева? Мені сказала, страсний крізь туман. Чому ліси чекають мене знову, на щит піднявши сонце і зорю? Я їх люблю, я знаю їхню мову, я з ними теж мовчаю. Звичайно ж, ми не могли обійти увагою найголовніших людей у школі. Дітей, наших дорогих дітей. Вашій увазі історія про тих, хто любить увесь світ. Пазл «Діти. Майбутнє України». Запрошуємо на сцену Проценко Валерія та Івана. Дзвонить, дзвонить, шкільний дзвінок, нас закликає до навчання. Ми поспішаємо на урок і знов йдемо у світ пізнання. Тут наші любі вчителі нам формули життя виводять та навчають дисциплін та безліч прикладів наводять. Сидять за партами мої найкращі друзі в цілім світі, нас всіх їдають дні шкільні, снагою нових мрій сповиті. Ми принесли з собою ж символ шкільного життя – дзвіночок. Тож хай його дзвінкий голос повістить про початок успіху нашої школи. Let's go.
закінчується. Тому я зі шпаргалкою. Дорогі учні, шановні батьки, дорогі гості нашого святкового заходу. Сьогоднішній день особливий. Ми святкуємо 50-річний ювілей нашої рідної школи. Школи щасливих людей, яка за цей час стала не просто освітнім закладом, а закладом, де народжуються дружні почуття, де панує радість, злагода, взаємопорозуміння. Школа – це не просто стіни і парти. Школа – це насамперед люди. Це наші вчителі і працівники, які держать фронт тут, в тилу. Це наші учні, які радують нас своїм завдяттям, своїми успіхами, своїм бажанням чогось навчитися. Це наші батьки, які у нас повірили. Сьогодні я хочу висловити слова щирої подяки усім, хто працював і працює зараз. Учителі – це наші герої. Ви творите майбутнє, ваша відданість надихає. Любі учні, ви – наше майбутнє. Ми раді з того, що можемо вас навчати. Шановні батьки, ваша підтримка – це наш неоціненний ресурс. Саме нам довірили ви своє найдорожче – ваших дітей. І ми щасливі від того, що можемо стати частинкою їхнього життя. Особлива подяка нашим партнерам, друзям, міській владі. Саме завдячуючи вашій підтримці, наша школа динамічно розвивається. Ви – невід'ємна частина нашого успіху. Завдяки вашій підтримці ми маємо можливість впроваджувати новітні технології. Завдяки вашій фінансовій допомозі ми маємо тримати і відкривати нові горизонти для наших учнів, робити освітній процес більш яскравим і цікавішим. Я впевнена, що саме наша школа буде і далі місцем, де ми творимо майбутнє. До нас приходили з гостинцями, і ми теж хочемо трішки поділитися своїм щастям. Філіжаночкою щастя! Слова подяки нашим захисникам і захисницям. Саме завдячуючи їм, ми зараз тут з вами маємо змогу святкувати. Як би не було гірко в душі, але хочеться все-таки радості і світла. І нам на світі, і все на світі треба пережити. І кожен фініш – це по суті старт. Не варто на минуле ворожити. На майбутнє ворожити і за минуле плакати не варто. Ми не будемо ні ворожити, ні плакати. Ми будемо мріяти, і наступна наша п'ятірка буде ще більш зірковою. Дякую усім вам. Тож подякую загальноосвітній школи номер 2 Вишньокладнівської міської ради Кременчуцького району Полтавської області за невтомну працю та відкритість, підтримку та турботу, розуміння та готовність завжди підставити плече в складну хвилину. З нагоди 55-річного ювілею закладу подяка оголошується вчителю фізичної культури Біліченко Василю Анатолійовичу. Вчителю початкових класів Баєвій Тетяні Сергіївні. Вчителю англійської мови Лагоді Наталі Юрівні. Асистенту вчителя Сурмило Валентині Іванівні.
асистентка вчителя Ярошенко Надія Іванівна. Сестрі медичні, новописні Лілії Вячеславівні. Школа бути місцем щасливих людей. Ну, що розповіла Тетяна Григорівна, вона сама скаже, да? Я ж не буду розкривати всі карти. Але пройшло 2 роки. Я дивлюсь на вас, я згадую ті проєкти, які ми обговорювали з Тетяною Григорівною протягом навчання Києва Могилянській бізнес-школі. Я згадую, як горіли її очі, коли вона представляла свій випускний проєкт, не знаю, чи вона ним з вами поділилася. Але думаю, поділилася, да? Киваю головою, що чого таки вам розповідала. Але дивлячись на те, як змінилася за 2 роки школи, як вона була хорошою, а стала ще кращою, я розумію, що навчання пішло на користь і колектив розвивається просто класно. Я згадую уроки і майстерки, які проводили ваші колеги в Києві в школі майбутнє. Я дивлюся на вашу мудрість, дорогі ветерани праці. І я розумію, що вона живе отут, в цих стінах. Вона нікуди не поділася, навіть якщо ви пішли на пенсію. Вона просто тут культивується. Я дивлюся на вас, мої дорогі, і розумію, що от інновації, всі хороші речі відбуваються саме в вашій школі. Я дивлюся на ту чарівну молодість, яка танцює зараз на сцені, бо це теж вчителі. Я дивлюся на ваших дітей і розумію, що школа перетворилася на таке єдине велике серце, яке б'ється в унісон з дитячим. І ясно, що така школа, в якій живуть такі чудові люди, вона не може не бути школою щасливих людей. Зі святом, мої хороші! І нехай ваші всі найкращі і найсміливіші мрії збуваються. Я знаю, що ти знаєш, що
Пазли відкриті, і всі наші маленькі історії злилися в одну велику спільну історію щасливих людей. Тож нехай повняться класи новими учнями. Досвід педагогів-ветеранів приймають молоді вчителі. І горде ім'я загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 ще не одне століття славиться своїми випускниками. Всім стати струнко, звучить гімн школи. Школа тобі веселий дзвінок свою
Дякуємо всім, що розділили з нами це свято, подарунки обласки собі, маленьким артистам і до нових зустрічей!